Життя після раку. Жінки, які побороли цю страшну хворобу, об'єднуються в спільноти, аби допомагати іншим. Окрім благодійності, дають поради та навіть опановують професію реабілітолога. А до Всесвітнього дня здоров'я діляться своїм досвідом. Вона вже стоїть, нас ждет. Прости, пожалуйста, что мы задержались. С двух сторон. Привет. А мы с палками сегодня. Да? Смотри, ты еще не уходила с палками? Нет, ну сейчас пройдем. Вони називають себе феніксами, не пропускають жодної нагоди зустрітися. Їхнє спілкування почалося в інтернеті, у соцмережах. Але вже незабаром вони змогли зустрітися і порадитися. Сотні учасників інтернет-груп – жінки, які побороли рак. Їхня мета – допомогти іншим реабілітуватися після хвороби. Сьогодні в Україні таких мільйон, говорять організатори допомоги онкохворим. Люди іщуть, людям це дуже потрібно, а найти не можуть. Государство ніяких таких не дає путей. Ніхто не розповідає, що там можна піти, допустим, в якусь психологічну допомогу отримати где-то. Цього немає в країні. Щоб викреслити діагноз зі свого життя, Ользі довелося продати бізнес. А потім вона з головою поринула у допомогу іншим онкохворим. Один із нещодавніх проєктів – виставка фотопортретів. Майже 40 жінок зі своєю історією і діагнозом. Ольга розповідає, тепер їх є кому підтримати. Я стала просто публично использовать абсолютно любые площадки для того, чтобы, во-первых, помочь собрать себе деньги, потому что у меня была агрессивная форма, и без определенного препарата, который стоит очень дорого, я бы не справилась. И в тот момент я поняла, что спасти одного человека можно, но надо постараться помочь всем остальным. Такий же шлях для себе обрала і Етері. Їй самі, її матері та молодшій доньці теж свого часу поставили діагноз онко. Та це не завадило їй боротися. Сьогодні вона займається з онкопацієнтами скандинавською худою. Я вот сразу вам скажу, в 60 лет я поступила в университет. И сейчас учусь, получаю второе высшее по специальности физическая реабилитация. То есть мне очень хотелось понять, как устроен человек, чтобы с помощью вот действительно физических упражнений принести ему пользу. Ці жінки не прагнуть визнання. На питання, навіщо їм усе це, відповідають. Все это мы делаем для того, чтобы люди, которые здоровые, которые вокруг нас, щоб вони просто перестали боятися діагнозу. Анастасія Старовойт, Сергій Коваль. Новини, телеканал «Інтер».